Відновили роботу на наступний день після обстрілу. В одному з медзакладів Запоріжжя повибивало шибки та пошкодило покрівлю внаслідок ворожої атаки 29 вересня. Його директор В'ячеслав Мирошниченко каже, того ж дня лікарі почали усувати руйнування власними силами. На щастя, ніхто не постраждав. Тобто людей взагалі нікого не було? Людей не було, пацієнтів не було, персоналу не було. Відгукнулися майже всі, хто був у місті. І я тут був з 8-ї ранку і дивився, і допомагав. Прибирали будівельне сміття. Ми робили тут поточний, який можемо своїми руками, ремонт. На добу поліклініка приймає більше 100 пацієнтів. В'ячеслав Мирошниченко каже, всі лікарі продовжують працювати, втім, в інших кабінетах, адже три корпуси медзакладу пошкоджені. Зокрема, і рентген-кабінет, говорить старша медсестра Олена Мушенкова. Руководство, я так думаю, що буде і лімі техніки працювати, як воно працює, наскільки воно пошкоджено, це може тільки сказати, ну, спеціалісти. Як багато людей ви приймали? І 50, і 60 чоловік, в ковід так взагалі тут більше 100 було. Ну, район дуже великий, і пацієнтів дуже багато. На базі медзакладу розташовано шелтер. Нині тут мешкає 67 переселенців з різних областей України, каже його керівник Олег Капустін. Вікна тут вже забили ОСБ-плитами. На черзі – ремонт даху. Знаружи це не так видно, а знутрі шифер старий. Він клався в 56-му році. Багато побито, багато зсунулось. Якщо буду поправляти, ще поб'ється більше. Так що тут 50% треба міняти, а міняти кусками. І зараз хай допоможуть хоч чимось прикрити від дощу, а в подальшому тільки капітально. Загалом медзаклад зазнав руйнувань на понад 2 мільйони гривень. Їх планують виділити з міського бюджету, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, це наймасштабніше руйнування медустанови Запоріжжя від початку повномасштабної війни. Кирина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.